Сім'я спалахнула серці. Керівниця осередку Станиці Білі Ослави Леся Бойко каже, що люди часто плутають Вифлеємський вогонь із Благодатним. Останній загоряється сам по собі. 42 роки назад віденські скаути вирішили привозити його до Європи і поширювати між усіма скаутськими організаціями. У Відень з'їжджаються усі скаутські організації не тільки Європи, а й світу. Я минулого року була у Відні, то там була і Канада, і Америка, і Бразилія. Ну, в принципі, в цих країнах є наш пласт, але там було дуже багато людей. Богдан Кир став в пласті вже 7 років. Від початку разом з іншими передає вогонь в лікарні, сиротинці, церкви міста та області. Якщо один раз вже запалений вогонь, ці свічки далі можна гасити, але вона окроплена цією святістю, святістю цього Вифлеємського вогню. І тому надалі можна запалити знову запалити, передавати далі. Таким чином є така натяглість, тяглість поколінь, тяглість, зрештою, навіть от та міжчасова, міжпросторова з Вифлеєму до нас. Пластунки Галина Заєць і Йордана Настюк передаватимуть вогонь миру у різні заклади міста. Дівчата розповідають, що він для них означає. Він означає для мене доброту, мир і злагоду. Цей вогонь для мене означає народження Ісуса Христа, ну, тобто пам'ять про нього, ну, також злагоду, любов. З Австрії до Києва вогонь привіз пластун Владислав Фетісов у неділю 15 грудня. Його доставили до Михайлівського собору близько півночі. У столиці на вогонь миру чекали представники пласту більш як 10 обласних центрів. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.